Історія спортивної школи номер 5 налічує вже 40 років. За цей час навчальний заклад здобув реноме одного з провідних в Україні. В школі тренуються близько 400 спортсменок. Її вихованки здобували медалі як всеукраїнських, так і міжнародних змагань. В нашій школі є чим гордитися. Во-первых, це талантливий тренерський состав, який вже не раз підготовлював спортсменів, які їздили на Олімпіаду і виграли всі можливі етапи, кубки і турніри, які тільки є. Тому, ще раз кажу, історія у нас значительна в цьому виді спорту, його треба розвивати і підтримувати. 2018 рік видався для вихованих школи дуже насиченим. Запорізькі гімнастки взяли участь у понад сотні змагань, де здобули близько 400 медалей. У трьох вікових категоріях команди школи стали бронзовими призерами чемпіонатів України. Збільшилося і представництво до ЄСШ 5 у національній збірній. До головної команди країни увійшли Аліна Сідак, Поліна Каріка, Олександра Панчук та Дарина Бут. Якщо, допустимо, там прошлий, позапрошлий год була одна дівчинка, дві, то на сьогоднішній день у нас їх там 4 знаходяться. Дай Бог, наступні будемо тільки увеличувати. І все буде хорошо і замечательно. 2019-й буде не менш завантаженим. Окрім всеукраїнських та міжнародних змагань, які пройдуть на виїзді, керівництво школи налаштовано продемонструвати красу свого виду спорту і в Запоріжжі. Саме з цією метою заплановано прийняти у місті чемпіонат України. За попередньою згодою він має пройти у грудні в Палаці спорту «Юність». Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».